1942 год, это год, когда появился центральный штаб партизанского движения. Наш спецотряд было 10 человек, потом постепенно оброс. Заколотили эту церковь гвоздями, обложили ее соломой и подожгли. Взяли корову какой-то хозяйки, за это его тоже уничтожили. От з'явлення перших груп у жнівні 41-го до створення партизанських злучень, від невеликих сутикненнів з ворогом до ведення рейкових воєн і уділу у наступальній операції «Багратіон». Документальний цикл «Партизани супроть Вермахта» на Білорусь 3.